Вітаю, це «Ранкові події» у студії Аліна Ященко. До села Славне Мар'їнського району волонтери привезли гуманітарну допомогу. Цього разу привезли жителям одяг, засоби гігієни, насіння овочевих культур для посіву та пообіцяли привезти лікарів. Нині тут 58 жителів, серед яких шестеро дошкільнят. Люди мають нестачу питної води. Водогону у селі немає, єдиний колодязь 20 років не чистився. До найближчого населеного пункту 6 кілометрів пішки, транспорт не їздить. Роботи немає, гроші з оренди паїв люди не отримають, бо поля заміновані. З питьовою водою у нас один-єдиний колодязь, отам, от возле ёлочек. В прошлом году приезжала Адра, привозили нам в баклажках воду, вот. Потому что эта вода уже ну, лет 30 она не дезинфицировалась, нигде ничего. То хоть когда это самое, то чистили там, ну в общем такое. А продукты мы, вот, кто едет, просим, едут в Новомихайловку, тоже даешь списочек, и деньги, и это скупляется. Они нуждаются в кардиологе, невропатологе, значит, мы на будущее сделаем промониторим ситуацию, привезем сюда на добровольных началах этих врачей. До Покровська привезли мобільну лабораторію, яка досліджувала стан забруднення повітря. Вона представляє собою автівку з різноманітним приладдям. Екологи перевіряли, чим дихають жителі біля Денасового заводу. Пыль мы будем мерить, мы будем массовое значение пыли, общее значение пыли мерить, то есть все разные в совокупности фракции. Мы будем мерить оксиды азота, диоксид азота, суммарное значение оксидов азота. Будем мерить концентрацию оксида углерода, это так называемый угарный газ. За словами Світлани Марчук, обладнання досліджує повітря на забруднення впродовж 2 годин та виводить середній показник стану довкілля. Перші результати отримують за 20 хвилин роботи лабораторії. Зараз у нас на сию секунду у нас перевищень не зафіксовано. Тобто в даній точці, в дане час, в даних погодних умовах перевищень не зафіксовано. Нагадаємо, торік за 42 мільйони гривень кошти екологічного фонду Донецької облдержадміністрації було закуплено мобільну лабораторію моніторингу довкілля, а також 6 стаціонарних постів, що розмістили у кількох містах Донеччини. Вони в онлайн-режимі зчитують дані за 20 показниками. Серед них забруднення на пил, викиди вуглецю, фенолу та формальдегіду. Наразі ці лабораторії не пройшли сертифікацію. Костянтинівські школярі беруть участь в українсько-німецькому проєкті «Історія моєї громади». Учні знімають відеофільм про бельгійську історію свого промислового міста. Розвиток промисловості на Донбасі, зокрема у Костянтинівці, починається наприкінці 19 століття, коли сюди приїхали бельгійці і почали будувати заводи. 19 століття, степова Україна, Катеринославська губернія, Бахмутський повіт, залізнична станція Костянтинівка. Допомагають школярам добирати інформацію краєзнавці та освітяни. Історикиня Ольга Барабаш говорить, такою роботою вони спростовують міфи про радянське будівництво на Донбасі, бо тут заводи зводили європейці. Радянська історіографія, вона ж відповідала певній ідеології, а та ідеологія тоді розповідала про те, що ну, ми не з Європою були завжди пов'язані, а були пов'язані з іншою частиною світу, тому і це все не досліджувалося. Тобто більш випячувалася історія радянської доби, перемоги, досягнення у праці. Школярі взяли карту 1929 року і розробили свій туристичний маршрут. Він пролягає від одного підприємства до іншого, які тут зводили європейці. Це скляний, пляшковий, хімічний заводи. Для мене це було дуже неожиданно, тому що до цього я не дуже знала об этом. А коли я узнаю нові факти, нову історію, що іменно в моєму місті приїжджали люди з Європи, з різних стран, почались нові заводи. Мені це дуже приємно, і я горжусь тепер своїм містом ще більше. Конкурс проводить Всеукраїнська асоціація викладачів історії за підтримки Асоціації німецьких народних університетів в Україні. Він має зацікавити жителів громад досліджувати власну історію. Незабаром свою роботу школярі покажуть у місті.
На цьому все. Більше новин менш ніж за годину. Та на нашій сторінці у Фейсбук. Бадьорого ранку та приємних думок.